Центр вивчення корейської мови при філологічному факультеті Чорноморського університету відкрився торік 1 вересня. Відтак далекосхідного вірку опанували близько 80 миколаївців. Не лише з подеїв Могилянки, а й просто цікавих городян. Успіх експерименту надихнув керівництво вишу до збільшення меню мовознавчих послуг. Такий інтерес до цього, що є сподівання, що врешті-решт цей процес буде розвиватися доволі швидко. Але ми розвиваємо не тільки корейську мову, так само ми розвиваємо ще китайську, і найближчим часом я хотів би відкрити турецьку мову. Досягнення миколаївців в опануванні корейської визнали і носії цієї дуже непростої мови, спеціально запрошені викладачі з південнокорейського вишу Седжонг. Кращих слухачів могилянських курсів тепер чекає стажування за кордоном. Їм подобається цей корейський язик, тому що їм подобається корейська культура і корейські півці, пісні, кей-поп. Їм дуже подобається і у них все виходить. А деякі з них уїдуть в октябрі в Южну Корею. Олексій Геркуша та Сергій Каланжов для програми «Об'єктив».